8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. У боях на сході країни загинув український військовий. Ще одного пораненого. Окупанти обстрілювали позиції бійців 30 разів. Напередодні ввечері бойовики активізувалися в районі Авдіївки, били з мінометів та гранатометів. На Луганщині та півдні Донеччини ворог вів вогонь із стрілецької зброї. Санкції проти Росії Європа подовжить іще на півроку. Лідери ЄС мають намір затвердити це рішення сьогодні під час саміту. Обмеження стосуються енергетичного, фінансового та оборонного секторів. Санкції запровадили ще у 2014-му за анексію Криму та агресію на сході України. Припинити фінансування бойовиків на Донбасі закликала Росію ПАРЄ. Проєкт резолюції опублікували на сайті організації. У документі також зазначено, Москва повинна забезпечити безперешкодний доступ міжнародним організаціям до анексованого Криму. Крім того, ПАРЄ закликала Росію дотримуватися прав людини і гарантувати безпеку жителям півострова. Резолюцію обговорять на засіданні у Страсбурзі наприкінці грудня. Масова бійка зі стріляниною сталася у Києві на вулиці Васильківській. Сварка між двома компаніями зчинилася біля піцерії близько 8-ї вечора. У вхід пішли травматична зброя та газові балончики. За попередніми даними, постраждали 6 осіб, двох госпіталізовано. Поліція з'ясовує причини інциденту. На Сумщині чоловік у лісі під сухим листям знайшов боєприпас. Сапери, які прибули на місце, сказали, що це артилерійський снаряд часів Другої світової. Лежав він за 90 метрів від людських помешкань. І якби вибухнув, осколки могли би долетіти до будинків. Фахівці вилучили боєприпас і підірвали його в безпечному місці. Під час ідентифікації було виявлено артилерійський снаряд 122 мм Другої світової війни. У разі несанкціонованого спрацювання даного боєприпасу розльот осколків сягає до 1200 метрів. Шановні мешканці, при будь-якому виявленні вибухонебезпечних предметів в ніякому разі не торкатися їх, не переносити, огородити місце та звернутися у місцеві органи самоврядування або за номером 101-102. Виховання з тусанами. На Закарпатті директорку сільської школи звинуватили в побитті учня. Після цього вона нібито залякувала інших школярів, щоб нікому не розповіли про інцидент. Наші кореспонденти з'ясували, що насправді сталося. Ярослав вчиться в 3-му класі. У щоденнику жодного зауваження про погану поведінку. Спокійний, урівноважений, хороший, вихований. Староста класу, відмінник. Хлопчик розповідає, грав на перерві з однокласниками. Після дзвінка діти з криками кинулися до класу. Директор школи Наталія Сегедий розлютилася і пішла за Ярославом. Йшла до Наталія Федоріна, наш директор, і підняла мене і вдарила по лицеві сюди. Одним тільки рукоприкладством не обійшлося. Директор нібито пригрозила. Якщо Ярослав розповість про пригоду, у його сім'ї будуть проблеми. Хлопчик півтора місяця приховував інцидент від рідних. Бо боявся. Що до моїх рідних викликають поліцію. За словами хлопчика, усе бачила класний керівник. І навіть зупиняла кров. Але вчителька це заперечує. Коли вже зайшла, побачила Наталію Федоровну з одного боку, Ярослава напротив. Я не бачила ні крові, він просто був такий шокований. Розплакався, я його заспокоїла. Я бачила лише почервоніння на щоці. Батьки кажуть, одразу після інциденту діти боялися йти до школи. Директор погрожувала здати неслухняних у поліцію. Каже, мам, ми гулялися, каже, кінчилася перерва. Подзвонив дзвінок, і ми, каже, дуже голосно закричали всі. І побігли на вулицю. Наталія Федоровна і вдарила Ярослава по лицю. Після цього почалася кров. Саме від батьків-однокласників і дізналася бабуся хлопчика про те, що трапилося. Вона виховує онука, поки мати і батько на заробітках. Жінка намагалася поговорити з директором, але діалогу не вийшло. Тоді написала дві заяви – в райуправління освіти і поліцію. Вона здогадалася вечором прийти із мамою. І з двоюрідною сестрою. Хотіла, щоб я... Яка вже все, вже звісно. Тепер батьки учнів вимагають, щоб директора звільнили. Самої Наталії Сегеди на робочому місці не виявилося. Вона на лікарняному. На телефонні дзвінки не відповідає. Щоправда, дала пояснення в управлінні освіти. Наталя Федоріна заперечує факт побиття. Вона зайшла, дитина бігла і чисто випадково наткнулася на її руку.
Вона його хлопчика не била. В управлінні проводять службове розслідування. В поліції відкрили кримінальне провадження за фактом неналежного виконання обов'язків працівниками школи. Винуватцям загрожує до 3 років тюрми. Ліна Зеленська, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Підвищення пенсії військовослужбовцям, збільшення видобутку вітчизняного газу. На засіданні Кабміну напередодні говорили про нагальні проблеми. Прем'єр Володимир Гройсман планує за 2 роки повністю відмовитися від імпорту блакитного палива. Про що іще йшлося, розкажуть мої колеги. Засідання Кабміну Володимир Гройсман розпочав зі звіту. Дитячу клініку «Охматдит» добудували і вже ввели в експлуатацію першу чергу. Лікарня «Охматдит» могла б вже бути давно побудована, і там могли лікуватись діти. Натомість хтось вирішив, що це має бути самим великим символом неефективності і корупції. Ми в цьому питанні поставили крапку, зламали всі корупційні схеми і завершили будівництво «Охматдиту» першої його черги. Ще одна обіцянка, яку має намір виконати прем'єр – збільшити пенсії військовослужбовцям. Наступного року у середньому їх збільшать на 1500 гривень. Зміни торкнуться понад 500 000 колишніх армійців. Осучаснення пенсії буде відбуватись відповідно автоматично. Ми передбачаємо, що бойові пенсії, наголошую, мають бути більшими, ніж звичайні пенсії військовослужбовців. У глобальних планах Кабміну вже до 2020-го відмовитися від імпорту газу і суттєво знизити ціну на блакитне паливо. У Міненерго запевняють, впоратися із завданням зможуть. Лише б керівництво «Нафтогазу» не завадило реформам. Центральна задача і те, що ставиться нам Європейський Союз, і те, що ставить третій енергетичний пакет, це повністю демонополізація НАК «Нафтогазу» України. НАК «Нафтогаз України» – це повинен бути один із ділерів, який працює на реалізації. Він же зробив 2 високоприбуткові компанії, це «Укргазвидобування» і «Уктрансгаз», з яких просто, вибачаюсь, висосує кошти. Як приклад, міністр наводить недавню ревізію газотранспортних систем, за які відповідає «Нафтогаз». Перевірка виявила, роботу ГТС навмисне блокували. Навести лад у діяльності газового монополіста мала наглядова рада. Але ще у вересні через небажання надати електронні декларації її залишили одразу 4 представники. Новий уряд затвердив тільки напередодні. Дуже важливо навести порядок в «Нафтогазі», створити конкуренційний ринок природнього газу, демонополізувати «Нафтогаз», зробити абсолютно все, щоб найкоротші терміни в середньостроковій перспективі ми змогли абсолютно чітко знизити ціни на газ всередині країни. А для цього «Укргазвидобування» має наростити добичу українського газу. Прем'єр зазначив, Кабмін має намір самостійно перезапустити українські газотранспортні системи. Уже почали пошук партнера для спільної експлуатації. Перевага буде у того, хто зможе гарантувати максимальне завантаження вітчизняної ГТС. Катерина Сривкова, Олександр Васильченко, Володимир Самченко. Новини телеканал Інтер. У Флориді вантажівка протаранила шкільний автобус, в якому були майже 40 учнів. Постраждали 22 дитини. 2 з важкими травмами ушпиталили. Фура на великій швидкості врізалася в автобус, коли той зупинився на трасі, щоб підібрати дітей. Медики кажуть, поранених було б менше, якби діти на момент аварії були пристебнуті пасками безпеки. В іншому американському штаті Пенсильванія стрілянина на території університетського кампусу. Загинуло 2 людей. За даними поліції, працівницю студмістечка застрелив її чоловік, з яким вона розлучилася. А потім застрелився сам. Кампус оточила поліція, заняття в університеті зупинили. У Німеччині чоловік на тракторі збив 6 дорожніх камер вартістю 600 тисяч євро. Інцидент стався в містечку Гернсхайм. У поліції кажуть, правопорушник навмисно пошкодив пристрої. Чому він це зробив, поки що невідомо. Їхав чоловік не швидко, приблизно 6 кілометрів за годину, і алкоголю в його крові не знайшли. В естафеті Олімпійського вогню вперше в історії взяв участь робот. Гуманоїд на ім'я Хубо отримав честь пронести запалений смолоскип у Південній Кореї. Проїхав із ним 100 метрів до картонної стіни. Потім за допомогою невеличкої пилки прорізав у ній діру, через яку передав вогонь своєму творцеві, професору Корейського інституту науки і технологій. На цю годину все. Більше новин о 9:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.